у вогонь, і у воду. Уже п'ятий рік поспіль водний патруль Дніпропетровської області стоїть на варті порядку та безпеки на річках регіону. Він працює у межах акваторії річки Дніпро та її притоків. Також на Кам'янському, Дніпровському і Каховському водосховищах. Патрульні виявляють порушення природоохоронного законодавства. Зокрема, йдеться про незаконні рибний промисел, полювання, вирубку лісу. За 5 років зафіксували майже 600 порушень. У рейді з водним патрулем побувала і знімальна група відкритого. Зброя, водні камери, рація. Саме таке спорядження водних патрульних. Перш ніж вирушити в рейд, шикування і нагадування правил безпеки на воді. Звільняюсь, струнко. Старт з Монастирського острова. Це акваторія Дніпра, і саме за цю річку та її притоки відповідає водний патруль Дніпропетровської області. Також екіпажі патрулюють на Кам'янському, Дніпровському і Каховському водосховищах. Завдання – профілактика, виявлення та припинення правопорушень на водоймах та у прибережних зонах. Основний обов'язок – це забезпечення громадського порядку, припинення, виявлення та профілактика адміністративних та кримінальних правопорушень. За ці 5 років з нашими співробітниками було виявлено 245 кримінальних правопорушень та 597 адміністративних. Вже п'ятий рік поспіль водний патруль щоденно рейдує Дніпром. На воді поліціянти цілодобово. Кажуть, найчастіше зустрічаються випадки браконьєрства. Зараз ми к нему підійдемо, проведемо профілактичну бесіду. Щоденно патрульні здійснюють щонайменше 20 перевірок. Документи, будь ласка. У власника цього судна є всі необхідні документи – посвідчення водія, техпаспорт на плавзасіб. Водій повинен бути в першу чергу, можна побачити, тому що водія немає жилета – це обов'язково. Інспектор нагадує водієві правила техніки безпеки та бажає гарного відпочинку. Все, бажаю вам добре відпочити. Водії на воді, каже працівник патрульної поліції, більш свідомі, ніж на дорозі. Алкоголем здебільшого нехтують, бо штрафи суттєво зросли – з 2500 гривень до 17 тисяч. Складаємо протокол, відправляємо його, здаємо нашу адмінпрактику. Адмінпрактика вже відправляє на суд. Перевіряє патрульна поліція і рибалок. Кожен вихідний ко мені приходять, перевіряють. Тріс, не тріс, наличчя документів і тому подобне. Звісно, це правильно. На воді тим більше. Зараз багато дихаючих, які злоупотребляють спиртними средствами, алкогольними. Вилов риби для людей без цього – це 3 кілограми, не більше. А хто стоїть у нас в ОТМРі, може спіймати 5 кіло спокійно. Тих, хто просто купається, водний патруль не перевіряє, проте пильнує, чи потрібна допомога. Вам допомога не потрібна? З липня 2016 року водний патруль Дніпропетровської області зафіксував майже 600 випадків браконьєрства та приблизно 80 випадків незаконного вилову риби. Люди, яких затримала патрульна поліція, завдали збитків державі на суму майже 180 тисяч гривень. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий».